Затримана і без недоторканності. Верховна Рада розглянула подання Генеральної прокуратури України щодо льотчиці Надії Савченко. Зокрема, парламент позбавив Савченко депутатської недоторканності та дав згоду на її арешт. За дозвіл на притягнення до відповідальності Надії проголосували 291 нардеп, за затримання 277, а 268 обранців підтримали арешт колишньої бранки Кремля. Правоохоронці підозрюють Савченко у підготовці терактів у Верховній Раді. Після голосування льотчицю затримали слідчі служби безпеки України, разом з якими вона попрямувала до управління СБУ у Києві. Їх супроводжували журналісти та люди. Цей умисел був зірваний завдяки Служби безпеки України, Збройним силам України та процесуальним керівникам-прокурорам. Якби із вас хоч хтось поїхав і поговорив з українцями від заходу до сходу, то ви б зрозуміли, що єдиним злом в Україні, яке не дає миру, це є українська влада. А злом поза Україною, яке не дає миру, це є російська влада. Я б радила не робити поспішних висновків людям, які займаються політикою, і заміняти собою свою гілку влади. На генерального прокурора Надія подавати в дисциплінарну кваліфікаційну комісію скаргу за порушення ним Конституції України, власне, порушення презумпції невинуватості. Одним словом, це маразм так, нашої влади, тому що ми виставили себе черговим посміховиськом на весь світ, коли герої України, яка нещодавно була символом боротьби з путінською Росією, сьогодні арештовують. Що ж кажуть звичайні львів'яни на всі ці події? Давайте послухаємо далі. Не знаю, чи то правда, що вона хотіла такий теракт зробити. Справа в тому, що хто піде проти влади, того треба якось, як ти сказати, м'якчіше, забрати. Чомусь ті, хто крадуть, в них депутатську недоторканність не знімають. Президента треба захищати. Це наш президент, це Верховний головнокомандуючий. Його і Верховну Раду треба захищати. Верховна Рада поступила дуже розумно, правильно, виважено. Дуже цікаво, дуже негативно. Якщо чесно, я тим зовсім не цікавлюся. Верховна Рада нас, чесно кажучи, вже давним-давно за дурнів має. І ці очередні, розумієте, клоунади, ті всі шоу. Вже людей так дістали.